українська для мене як повітря майже. Ми повітря помічаємо? Ні, не помічаємо. Але якщо його забрати, то нас не буде. Ось це для мене моя мова. Вона суттєва, вона соковита. Це дуже потужний наш скарб. І його легко втратити. І наші сусіди тому приклад, білоруси. Саме життя нам підказало, що це є наша зброя і наш маркер. Ну, це маркер будь-якого народу. Це важливо, добре знати українську мову. Коли ти живеш в Україні, тому що це допоможе розуміти країни, людей, звичай. Українська мова дуже гарна, дуже співуча, така й мелодійна. І вчити її потрібно всім, тому що немає мови, немає держави. Українська вона настільки лагідна, легко запам'ятаються слова. І в мене на батьківщині питають, як же ж ти вивчила українську мову? Ну це не так важко, як вважається. Не треба боятися, треба побороти все в собі такий порог. Переступити через нього. Раз, два. Я починала читати книжки, теж мені було важко. Але я знайшла таку собі книгу, я її за 3 дні 600 сторінок. Просто хапнула і все. І після цього пішло. Я вчився українську мову 1 рік і 6 місяців. Українізуйте дітей і ви самі навчитеся. От, і щоб не було зайвих у нас проблем політичних, геополітичних, нам треба бути єдиною нацією, країною. І єдина мова – це дуже важлива складова перспективного майбутнього.